У ніч на 3 листопада рух опору спалив автомобіль «Вольво» у російському місті Нижній Новгород. Власник авто – росіянин Ігор Кузнєцов, генеральний директор компанії «Госниймаш». За даними ГУР, вказане підприємство – провідне у сфері розробки та виготовлення бойових частин для російських ракет, якими терористична Москва завдає ударів по об'єктах в Україні. Зокрема, «Госниймаш» випускає боєголовки до ракет. Полювання триває, додали у воєнній розвідці.